вітром. Найвідоміша туристична точка для закоханих на мапі Клевеню – тунель кохання. Насправді виникла через порушення техніки безпеки. Бо ж відстань від залізничного шляху до насаджень повинна бути не менше 5 метрів. Та це не заважає місцевим переповідати романтичні легенди. Колись, коли спочатку будували ще цю залізницю, були двоє закохані, які постійно кожної суботи тут зустрічалися. І одного разу, ну вони таємно справді зустрічалися, і одного разу чоловіку сказали, що він мусить йти на війну. Чоловік пішов, закінчилася війна, проходили роки, але жінка все одно кожної суботи приходила сюди і чекала його. Через 3 роки така звістка, можна сказати, дівчина тут йшла, і вона зустріла свого коханого. І після того, ну місцеві вважають, що це місце є справді таким таємничим. Виїзна реєстрація шлюбу – одна з ідей, як зробити місцеву Мекку ще привабливішою для закоханих. Очільник Клевеню розповідає, призовий фонд всеукраїнського конкурсу «Неймовірні села України-2016» дозволить втілити у тунелі кохання все задумане. Мова йде про під'їзні шляхи, це в першу чергу доїзд до самого тунеля, потребує ремонту дорожнього покриття, крім того, вуличне освітлення. На сонячних батареях ми планували також встановлення онлайн-веб-камери, яка буде транслювати безпосередньо через інтернет перебіг всіх подій, які відбуваються в самому тунелі кохання, і безкоштовну точку Wi-Fi доступу для всіх відвідувачів самого тунелю. Та не тунелем єдиним. Жителі Клевеню розповідають про місця, які мандрівники недооцінюють. Все, у нас дуже багато пам'ятників архітектури, які, на жаль, зараз закинуті. Дуже шкода, що туристи їдуть лише в тунель кохання, а не бачать нашого історичного багато минулого. Хотілося б, щоб воно все відроджувалося. А взагалі Клевень – це найкраще містечко, яке є на землі. Якщо вас цікавить тунель кохання, то це останнє місце, куди я радий би потрапити. У нас є набагато більш унікальні і цікаві речі. Всі їдуть, конель є ще, і в нас і замок в першому Клевені такий теж, де і костел є, теж старовинна така архітектурна пам'ятника. А туристи, ну всі чомусь їдуть і дійсно в тунель кохання. Наступна точка подорожі – Княжий Клевенський замок. Він родом з 15 століття, але у 21-му виявився нікому не потрібний. Замість підлоги та даху світять дірки, і туристів тут не видно. Та замок має що оповісти. Король колись знайшов, ну, привели йому дівчину, він дуже в неї закохався, десь протягом тижня він до неї залицявся. Потім вони, можна сказати так, вона йому почала відмовляти, сказала, що в мене за стублею на іншому березі є коханий, я з ним заручена. Король, ну, князь її умовляв, але вона сказала ні, і в один прекрасний момент він сказав, що ведіть мені цього Василя, я вас, якби, одружу. І вони, якби, їх одружили, і після того він їх замурував, повісив їхніх батьків, і тиждень гуляли весілля. Ще одна принада Клевеню – Благовіщенський костел. Тут поховані князі Чарторийські. Упродовж 400 років вони володіли клевенськими землями. Службу тут і досі правлять, та захожим цікавим тут прохід заборонено. Стан, я вам скажу, не дуже хороший, тому що тут колись зберігали зерно, і, правду кажучи, там мусили просто облупити сіни, щоб, ну, якби, там був грибок, і його не стало. Але там зберігся ще герб 1630 року погоня, і певні через стіни проходять певні якісь силуети ікон. Мандри дають зрозуміти одне – статус найнеймовірнішого села України Клевень отримав недаремно. От тільки шкода, що туристи злітаються на популярну романтичну вигадку. А от чи не найстаріші історичні об'єкти Рівненщини занепадають. Наталка Осорука, Анастасія Бачук, Олег Тарасович. Новини Рівного.